life. Mm-hmm. Так, а где тут топливные баки? О! Теперь уже соляра треба. Да, уйду крыть. На сепарские позиции зашли. Тут гранаток нам оставили. Но их трогать нельзя. Это они жили в таких примещениях. Сережа, ты вечно что-то... Да не гупай ты, блядь. Никто ничего не бачит. Иди возьми сигареток, блядь. Олежа. Олежа, помахай ручку. Диви, як броніками укрили собі кришу, манячели. Це не бронік, це спальник. Чуєш? Да вони броніки. Палатку, Сереж, возьми свою палатку, буде жить, блядь. Воно лежить на углу, не трогай, воно лежить. Не видно, чи не почуєш. Ми вже зняли 5 гранат. Рядешечка, і тут в кучі теж щось лежить. Я тобі ну, говорю. Ну, десь якась є така, що, блядь, як уебет, буде фокус. Як уебет, оця куча, блядь, то буде пизда. Сережа, ти дурачок. Де вона, мабуть, лежить? Ось до РГДшка цього. Так, немає кольця, бачу. Ось до цього лежить, ось до цього. Ось до вона. Приложена, бачиш? Ось до це перша РГДшка. Ось до, бачиш? Кольцо під низом. Другу. Да не трогайте, ну їх бісу. Хай спеці, блядь, провіряють.